Щоблески витальною рискою керівник. Терсенолога Тетяна. Наші сьогоднішні чарівні дівчатки представляються на це модельне агентство. А ми повертаємося до поєдинку. Отже, Середа Олег і Тетеренко Тарас, Тернопіль і Долина. Наразі рахунок 2-0. Два поєдинка. Представники Долини перемогли. Чи зможуть представники Долини всього перемогти? Рефері сказав стоп. Спортсмен не почув і почав атакувати суперника, який не здатен захищатися. Мікрофон судді від тих говорить. Чуба вирву! Хлопці, заберіть того врода п'яну. До кінця першого раунду залишилося 30 секунд. Руки піднімаємо. Ворог зустрічаємо. Працюємо першим номером. Здравствуй! Не залишайся! Немає ручки, ворог зустрічаємо. За ліву руку! Долина, ви пам'ятаєте, як Тарас почав перший раунд?